Доброго вечора, 20.30. В ефірі Суспільного мовника «ЮА Поділля» інформаційний випуск середи 4 грудня. Сьогодні у випуску про такі події теми дня. Інструментарій для операції та ендовідеообладнання сьогодні отримали в отоларингологічному відділенні Хмельницького військового шпиталю. У сервісному центрі ПАТ «Хмельницькгаз» утворилися черги через подачу показників газових лічильників. 39 учасників взяли участь в обласному конкурсі винаходів у Хмельницькому. Інструментарій для операцій та ендовідеообладнання сьогодні отримали в отоларингологічному відділенні Хмельницького військового шпиталю. Про це повідомив начальник шпиталю Сергій Мельник. За його словами, нове обладнання підвищить якість оперативних втручань. Як саме, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Це операційне отоларингологічного відділення Хмельницького військового шпиталю. Завідуючий відділенням демонструє нове операційне обладнання. Інструментарій предназначений для відеоендоскопічно ринохірургічних операцій на порожненні носа і навколоносових пазухах. Інструментарій якісний, ми вже ним працювали, задоволені абсолютно. Апарат штучного дихання, при якому робляться операції під загальним наркозом. І додає, операційне втручання буде точнішим. Завдяки цьому обладнанню, це під чітким наглядом відеокамери, ми бачимо всередині на своїй порожнині, що робити в збільшеному розмірі. І це, звичайно, набагато полегшує нам роботу і менше при цьому травматизму і легше для пацієнта. Розширити спектр оперативних втручань для військовослужбовців, які служать в нас і лікуються. Крім того, скоротити ліжкодень, повернути бійця в стрій, скорочуючи його після операційної реабілітації, і залучити до нас більше хворих, які можуть в нас отримати лікування в зв'язку з тим, що цього обладнання немає поки що в Хмельницькому взагалі. Нове ендовідеоскопічне ринохірургічне обладнання було придбано за гроші з міського бюджету, розповідає Сергій Мельник. Програма була прийнята 2 роки назад. Її сума – це 700 тисяч гривень, була розбита на 2 транші. За перший транш, за 300 тисяч, ми купили ендовідеообладнання для проведення оперативних втручань на органах лор, на лор-органах. А також другий транш був – це 400 тисяч гривень. Ми купили наркозну дихальну апаратуру. Застосовуючи систему ProZorro, зекономили близько 80 тисяч, на які МЕРТ нам їх повернув назад. І ми на них купили інструментарій для проведення цих операцій. За словами міського голови Олександра Семчишина, в наступному році в бюджеті міста будуть заплановані кошти на придбання медичного обладнання військовому шпиталю. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. У сервісному центрі ПАТ «Хмельницькгаз» утворилися черги через подачу показників газових лічильників. Подати показники потрібно до 5 грудня. Про це розповіла прес-секретарка ПАТ «Хмельницькгаз» Леся Андрейко. Через що саме виник ажіотаж, дізнавався Андрій Гуменний. Це фрагмент відео, зняте у понеділок. Того дня у сервісній службі була хмельничанка Неля. Сьогодні вона прийшла подавати показники лічильника вдруге, каже жінка. Там не приймають, треба тільки через їхній телефон передавати. А з дому не дозвониться. Розказали, як смс-ку послати, відправити. Но номер не хочу приймати. Прес-секретарка ПАТ «Хмельницькгаз» Леся Андрейко каже, така ситуація виникає через те, що люди пенсійного віку неохоче користуються онлайн-сервісами товариства. Створюється величезна напруга у даних центрах. Збирається до 1000 людей і більше. Люди погано себе почувають, створюється задуха. Неодноразово працівникам доводилося викликати навіть швидку допомогу. Крім того, менеджери центрів не можуть нормально, продуктивно працювати, тому що створюються відповідні ось такі умови. Хмельничанка Віра очерже стоїть вже більше години. Пенсіонерка ділиться. Такі черги відбуваються на початку кожного місяця. Додає, особливо опалюваний період. А дозвонитися взагалі неможливо. Чому? Тому що дзвониш, мене включають, послухати на українській мові, на російській, наша на німецькій, на англійській, на любі, поки то я вже не знаю, що нажимати. Я правду говорю, що ви підкажіть, що не правду говорю. Говорю правду. Нажміть на зірочку, нажміть на один, нажміть на двойку. Так я позвоню, а ти мені одразу скажеш, що кажи показник, де все.
Щоб подати показники, існує 10 онлайн-сервісів. У деякі години телефонна лінія може бути перевантажена, додає Леся Андрейко. Споживачі скаржаться на те, що, наприклад, о 8-9 ранку не можуть до контакт-центру додзвонитися. Моя порада – не телефонуйте одразу з самого ранку, а дочекайтеся, наприклад, 7-ї вечора, 6-ї, коли лінія трошки розвантажиться, і ви зможете тоді додзвонитися. Після 8-ї вечора включається автоматична система IVR. Віра Іванівна розповідає, сучасні методи зв'язку і панувати важко, тому змушена подавати показники лічильника тільки у сервісному центрі. На телефоні я не розбираюся. Мені діти поставили Іра і Альона. Все, я на них наживаю. А щоб вони мені того розкажуть, що мені нажимати, я не знаю. У сервісних центрах відбуваються навчання і акції, що дозволяють ознайомитися різним методом подачі показників, не виходячи з дому, додає Леся Андрейко. «Хмельницькгаз періодично для своїх споживачів молодшого віку проводимо акції. Називається акція «Виведи бабусів онлайн», де ми звертаємося до молодших членів сім'ї допомогти зареєструвати своїм дідусям, бабусям, татам, маму у дистанційних сервісах. Андрій Гуменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Військові з Канади сьогодні ділилися досвідом, як проходять соціальну реабілітацію військові НАТО, повертаючись із зон бойових дій. Для цього представники місії Північно-Атлантичного альянсу та Центру соціальних служб зібралися в Хмельницькому національному університеті. За словами професора кафедри соціальної роботи університету Юрія Бриндікова, усі запропоновані форми реабілітації впроваджуватимуть для підготовки спеціалістів вишу. Заступник обласного військового комісара з морально-психологічного забезпечення Володимир Гучок каже, військовослужбовці, які перебували в зоні проведення АТО, мають проходити курс соціальної реабілітації. Військовослужбовці скоюють суїциди, де стріляють мирне населення. Чому це так проходить? Ви розумієте, що це постстресова ситуація. Це може проявитися не зразу, а це може проявитися через 3 роки, через 5 років. Його агресивність, ну і взагалі розлад його здоров'я. Тому я вважаю, що це дуже актуальне питання і цим повинні займатися. Цим повинні займатися всі, починаючи від його командира і закінчуєте членами їхніх сімей. Професор кафедри соціальної роботи ХНУ Юрій Брендіков каже, мета сьогоднішнього заходу – запровадити такі форми реабілітації, які раніше не використовували в Україні. Основним завданням сьогоднішнього заходу якраз є отримання зарубіжного досвіду, висвітлення тих напрацювань вітчизняних, так, зокрема і наших кафедральних, обмін цим досвідом з метою подальшого вирішення проблематичних питань та використання якомога більшої кількості інноваційних методик реабілітації. Це військовослужбовці. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 7 художників і майстрів Кам'янця-Подільського об'єдналися в громадську організацію «Відродження народних ремесел та промислів на Поділлі». Займається в основному гончарством, каже голова організації Микола Шевчук. З його слів, ліплять з глини фігурки, ліхтарики, медалі, підсвічники та розфарбовують їх. Ми застали майстрів за творчим процесом виготовлення кераміки новорічно-різдвяної тематики. До новорічно-різдвяних свят майстри громадської організації «Відродження народних ремесел та промислів на Поділлі» готують тематичні ліхтарики, вручну ліплять з глини статуетки біблійних персонажів, сніговички, казкові будиночки, візерунчасті кулі, випалюють у печі та розфарбовують. У кожний ліхтарик ставиться глиняний підсвічник. Ми почали виготовляти в цьому році світильнички. От їх можна навіть вішати на ялиночку. Так, це безпечно. Такого типу речі, вони непогано продаються в Європі. Ми надіємося, що в нас поступово європейські традиції в нас будуть все більше і більше приживатися. І я думаю, що людям це сподобається. Ідея подарунків ліхтариків з червоної глини належить художниці Олені Шевчук, яка каже, вони з чоловіком займаються гончарством більше 10 років та новорічних ліхтарів ніколи не робили, а свої вироби вперше розфарбовують. Загальна українська тематика була, потім нагородна атрибутика і вирішили ще робити з кольором, нас давно просили, і ось ми вирішили спробувати. Ідея ліпити і розфарбовувати глиняні ліхтарі, розповідає Олена Шевчук, сподобалася всім в їхній організації. Вона особисто розробляла ескізи статуеток та вирізає в глині візерунки. Дуже подобається. От не хочу нічим займатися, тільки хочеться отаке творити, творити, творити. Вже вчора, наприклад, всі пішли додому, і ще буквально півгодинки залишається. Я бігом сіла, думаю, я хоч трошки відпочину, щось трошки повирізаю.
Кожного виду ліхтариків гончарі мають виготовити по півсотні. Кажуть, не всі ліхтарики ліпитимуть і розфарбовуватимуть самі. На свята збираються проводити майстер-класи для кам'янчан та туристів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Гостина Святого Миколая запрацює у Хмельницькому з 20 грудня. Розташується вона в середмісті біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, там, де різдвяний ярмарок. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Святий Миколай, який запросив до себе у гості різних таких казкових персонажів зі всього світу, які, власне, виконують цю почесну місію, дарують подарунки і здійснюють мрії дітлахів у всьому світі. Буде спілкуватися з юними хмельничанами, будуть його помічники, ну і, звісно, будуть подарунки для юних хмельничан. Це сюрприз, тому, власне, вже з 20 грудня зможуть наші дітки побачити ці сюрпризи і отримати їх. Треба бути слухняним протягом року, треба гарно навчатися, треба знати якийсь віршик або молитву, яку ти будеш розповідати Святому Миколаю, і тоді ти отримуєш, звичайно, що подарунок. Працюватиме гостина Святого Миколая Хмельницькому до 9 січня з 17 до 19 години. 39 учасників з області представили сьогодні власні винаходи на конкурсі винахідницьких та раціоналізаторських розробок. Зібралися винахідники в Хмельницькому обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Конкурс проводять 15-й рік поспіль, каже голова журі, кандидат технічних наук Сергій Горященко. Чим намагалися цього року здивувати журі юні подоляни, бачила Леся Боровець. Шепетівки на конкурс до Хмельницького привіз свій винахід Дмитро Гаврилюк. Це водяна завіса для лакофарбових камер, яка має розміри 50 на 40 сантиметрів. Хлопець каже, на втілення задуму пішов місяць, а собівартість приладу – 1000 гривень. Аналогів немає таких маленьких, є великі системи. І придумали такий винахід, щоб не вдихали токсини. Ще використовується на великих фірмах, можна його використовувати не тільки для лакофарбових, а також на всяких столярках, наприклад, щоб не вдихали всяку пилюку, стружку, воно очищає. Світильник у техніці витинанка привезла з Грицева Богдана Демчик. Дівчинка витинанки створює рік, тому й обрала її для свого виробу, застосувавши для підсвічування LED-стрічку та гірлянду. Я вирізала різачком, і мені дуже сподобалося, але мені здалося, що нудно буде вирізати тільки різачком. Хочеться, щоб воно світилося ще. Та я вирішила, мені трішки допомагали дорослі, і ми створили, поєднали сучасний дизайн з дизайном минулого. Шепетівчани Єля Присяжнюк та Володимир Довган розробили міні-токарний станок для роботи по дереву. Кажуть, 2 роки тому зайняла на конкурсі перше місце шліфувальним станком. Цьогорічна розробка дозволить точно вирізати малі деталі, каже Єля Присяжнюк. Вага приладу – 6 кілограмів. У нас є робота з маленькими деталями. І це покращення і універсальне. Наприклад, у нас є машинки, ми робимо різні на трасу. І для обтачування колеса це буде дуже хороший прилад, тому що можна зажимати і обточувати маленькі деталі, а не великий станок. І він переносний, легенький, універсальний. Його напарник Володимир Довган додає, над створенням приладу працювали 2 тижні. Витратили 100 гривень на деталь. Все інше робили з підручних матеріалів. З дерева все робили, виточували, обрізали, підробляли. Ну, те, що треба було, які деталі ми виробляли самі. Саме найскладніше було, то це виточити патрон. Ми не в наших силах це було, ми заказували його в токаря. Роботи оцінювали в категоріях радіоелектроніка, матеріалознавство, дизайн, металообробка, каже голова журі конкурсу, кандидат технічних наук Сергій Гарященко. За його словами, кожна робота по-своєму цікава та заслуговує на увагу. Звісно, є ті роботи, які варто відмітити, які виступають лицем гуртка, і дуже цікаві розробки. Був період, коли трошки роботи були слабкіше, зараз я би спостерігаю досить суттєвий розвиток за останні кілька років. Ну так, цікаві ідеї, і це дуже приємно спостерігати. Переможці представлятимуть Хмельниччину на всеукраїнському конкурсі винахідницьких та раціоналізаторських розробок у Києві. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Бронзу чемпіонату світу здобув в Туреччині хмельницький кікбоксер, майстер спорту міжнародного класу Ярослав Сабар.
Спортсмен провів три поєдинки в розділі «Фулл-контакт», у двох виграв, в останньому бою поступився супернику з Грузії та посів третє місце. Загалом спортсмени збірної команди України вибороли одне золото, два срібла та 11 бронзових нагород. Бронза чемпіонату світу з кікбоксингу, каже призер Ярослав Сабар і його тренер Олег Луговий, заслужена винагорода за місяці щоденної праці. Це хороший результат для мене, тому що я старався і якби після травми вернутися і знову стати третім, я думаю, це добре. На чемпіонаті світу Ярослав Сабар виступав у розділі «Фулл-контакт». Так вирішив і він особисто, і його тренер Олег Луговий. Наставник спортсмена каже, після травми на змаганнях минулого року лікування та подальша реабілітація тривали 4 місяці. Ми йому дали трохи віддихнути, потім потихеньку під наглядом врачів він виздоровів. І зараз перейшли на більш легкий вид «Фулл-контакт», де ногами вище пояса, ну, щоб не задіяти ту травму, яка була раніше. У «Фулл-контакті» суперники в рингу б'ють один одного руками і ногами вище пояса. Ярослав розповідає, б'ють по-справжньому, тому цей розділ не такий і легкий. Це жорсткий розділ, де всі спортсмени б'ють жорстко і всі сильні. Більше б'ють, тому що я це перевірив на собі, отримав проти Урзина хороший такий удар з ноги в голову, який задав, так скажу, непоганої травми для мене. Підготовка до чемпіонату світу через пропущені через травму місяці була інтенсивнішою, ніж зазвичай, каже спортсмен. Готувався кікбоксер у Хмельницькому і на підготовчих зборах з іншими спортсменами збірної України. Підготовка була важка, це були тренування по 2 рази на день, плюс збори до того. На зборах ми тренувалися 3 рази на день. Тренували мене Олег Логовий та Роман Панасюк, яким я дуже вдячний за підготовку. У чемпіонаті світу брали участь понад 1000 дорослих спортсменів з 63 країн. Українці вибороли одне золото, 2 срібла та 11 бронзових нагород. Я задоволений результатом, тому що це там зібрались найкращі в світі бійці, будемо говорити. І Америка, і Бразилія, і Таїланд були, всі бійці були. В Ярика було 22 спортсмена у ваговій категорії. Ну, майже в усіх вагових категоріях було по 22 спортсмена. Третє місце – це мінімум 3 поєдинки треба було провести. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» на цьому завершує свою роботу та розпочне її завтра о 7:30. До побачення.